Ми сьогодні презентуємо фінал Кубку України. 22 атлети з усієї України, які вижили в важкому сезоні 2016 року, сьогодні приїхали для того, щоб з'ясувати, хто гідний цього звання фіналіста, виграти титул фіналу Кубку України зі стронгмену. Хочу привітати всіх лучан з цим прекрасним святом. З днем міста вас, шановні! Нехай завжди над вашою головою буде таке безхмарне і сонячне, а що найголовніше, мирне небо. Святом вас! А щодо спортсменів, скажу коротко, чесної та безкомпромісної боротьби вам сьогодні, і нехай переможе найсильніший. Кілограмів на плечах, рухаються спортсмени.